Скажіть, будь ласка, а чи вмієте ви читати склад емульгаторів? Адже дуже часто відомий всім емульгатор є сумішю декількох речовин. І сьогодні я розповім вам, як дізнатися, що саме в складі емульгатору, які пропорції та як створити аналог відомого всім каціонного емульгатору для волосся BTMS. З вами Олена на каналі Косметична кухня Б'юр, на якому я розповідаю про секрети створення натуральної косметики своїми руками. І я буду дуже вдячна вам за підтримку мого каналу у вигляді лайків, коментарів та поширення моїх відеоуроків між іншими кремоварами. Мабуть, кожен кремовар, який виготовляв засоби для волосся, працював з таким відомим всім емульгатором, як BTMS. Але хто з вас думав про те, що вже він складається? Ми, наприклад, задумались про те, коли почався ковід і був карантин, і почалися проблеми з поставкою цього емульгатору. І тоді в магазині Б'юр ми зрозуміли, що нам потрібно запропонувати альтернативу для наших виробників, щоб вони не змінювали свої напрацьовані формули. І було знайдене чудове рішення – продавати не сам емульгатор, якого тоді не було, а продавати його складові, з поставкою яких тоді не було ніяких проблем. Як зрозуміти, що саме в складі емульгатору? І перше ми дивимось INCI-склад, де завжди пишеться повний склад будь-якого компоненту. З INCI-складу нам стало відомо, що BTMS складається з цитилстеарилового спирту, який виступає в ролі загущувача і дозволяє нам отримувати щільні емульсії. І другий компонент – це бегентримонію метасульфат. І саме він слугує основною кондиціонуючою добавкою. Далі нам потрібно зрозуміти, скільки саме якого компоненту використали у складі. Інколи ви можете знайти такий відсоток прямо в описі товару. Так, в описі емульгатору BTMS на сайті Б'юр ми одразу вказали, що частка активної каціонної речовини дорівнює 25%. Тобто 75% залишається на частку, яка припадає на цитилстеариловий спирт. Але якщо така інформація не вказана в описі товару, ви також можете вивчити сертифікат якості на продукт і отримати таку інформацію з цього документу. Отже, ми розібралися зі складовими та їх пропорціями. І тепер для того, щоб повторити емульгатор BTMS, нам потрібно їх змішати у правильному відсотку. І після чого ми можемо переходити до створення формули. Я знаю, що сумішовий емульгатор BTMS створює чудову щільну емульсію у відсотку дозування, який дорівнює 5. І зараз я розділю ці 5% на дві складові. Як ви зараз можете бачити, 75% цитилстеарилового спирту від 5% будуть дорівнювати 3,75. А 25% бегентримонію метасульфату від 5% буде дорівнювати 1,25. Отже, далі моя формула бальзаму для волосся може виглядати ось так. Ви можете побачити, що відсоток введення двох емульгаторів загалом дорівнює 5%, що повністю замінює сумішовий емульгатор BTMS. Але якщо розрахувати собі вартість обох варіантів, тобто працювати з готовою сумішю або створювати суміш самостійно, то виходить вигідніше купувати саме складові. Так, бегентримоній метасульфат ви можете купити окремо в магазині під назвою Genamine BTMS. І точно так само ви можете купити цитилстеариловий спирт. І далі я хочу вам показати дуже простий процес виготовлення бальзаму для волосся, формулу якого я раніше показувала. І так, починаємо виготовлення з приготування фази номер 1, якій ми будемо замішувати 3,75% цитилстеарилового спирту, а також 1,25% емульгатору Genamine BTMS. І сюди ж в жирну фазу я додаю 2% олії жожоба та 0,5% мембранду ліпідного комплексу Амісол Тріо, який чудово доглядає за волоссям. Далі я беру цей стакан з жирною фазою, а також стакан з раніше підготовленою водною фазою, в яку в мене включена дистильована вода, і відправляю ці два стакани на водяну баню нагріватися до температури приблизно 80 градусів Цельсія. А поки дві інші фази нагріваються на водяній бані, я підготую фазу активну. Для цього я беру новий стакан і вже відмірила в нього 5% дистильованої води. І буду розчиняти у цій воді 1,5% кондиціонуючого компоненту інулін, також 1,5% зволожуючого активу акваксил та 2% гідролізату кератину.
після чого гарно розмішую всі активи у воді до їх повного розчинення. Далі, після того, як водна і жирна фаза нагрілись на одній ванні, я хочу взяти гарячу жирну фазу і додати до неї консервант Auxil PE9010 в кількості 1%, а також 1% кондиціонуючого компоненту SoftiSun, який буде робити наше волосся дуже м'якеньким і гладеньким. Поки я додавала ці компоненти, жирна фаза трішки застигла, тому я знову візьму обидві фази і розігрію їх на водяній бані до тієї ж самої температури, приблизно 80 градусів Цельсія. І далі, після повторного нагрівання цих двох фаз, я буду поступово переливати водну фазу у жирну фазу при постійному перемішуванні. Як ви можете бачити, в мене моментально вийшла ось така ось гарна біла емульсія, але поки що вона ще рідка. Тому продовжуємо перемішування за допомогою міні-міксера, буквально 1-2 хвилинки. І далі переходимо на перемішування ложечкою. Чому ми робимо саме такі етапи, я розповідала в іншому відеоуроці, переходьте до його перегляду за підказкою. Після розмішання емульсії на протязі деякого часу, вона вже в мене трішки загусла та охолола до температури 40 градусів Цельсія. І тепер я можу додавати активну фазу. Як ви пам'ятаєте, ми приготували її раніше. Додаємо її в ще теплу емульсію. І продовжуємо перемішування. Можете перемішувати за допомогою ложечки, можете хвилинку розмішати за допомогою міні-міксеру і потім знову перейти до перемішування ложечкою. Розмішуємо до тих пір, поки емульсія не охолоне до кімнатної температури. І так, після повного охолодження та розмішування емульсії, я, звичайно, перевіряю рівень кислотності того засобу, який в мене вийшов. Зараз ви бачите показник 4,5, але це не той показник, який виходить за замовчуванням. Тому що момент, коли я перевіряла рівень кислотності емульсії, яка в мене вийшла, на жаль, не був знятий на відео, я просто не натиснула кнопку. Тому цей рівень ви вже бачите після того, як я його відкоригувала за допомогою 10% розчину L-аргініну. Рівень кислотності до його коригування був приблизно 3,5, що є занизьким для щоденних бальзамів-кондиціонерів для волосся. У мене вийшла ось така чудова, гладенька і достатньо густа та щільна емульсія. Цей бальзам дуже простий за своїм складом, але він повністю мене задовольняє, тому я вирішила поділитися цим рецептом з вами. Якщо вам сподобалось відео, не шкодуйте лайків і обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нічого цікавого. До зустрічі!